У ці хвилини в Букінгемському палаці готуються до передачі прем'єрства від уже колишнього керівника уряду Девіда Кемерона до нинішнього Терези Мей. Традиція – це давня і відбувається за узвичайним порядком. Кемерон уже попрощався з персоналом у резиденції на Даунінг-стріт та виступив востаннє в Палаті громад. Звідти попрямує до королеви і попросить у неї про відставку. Туди ж прибуде й Тереза Мей, щоб від Єлизавети II особисто отримати нове призначення. Офіційно цю церемонію називають цілуванням рук, хоча зараз ніхто вже не цілує руку королеви, а лише роблять вигляд. Після цього Тереза Мей на правах господині в'їде на Даунінг-стріт 10. Хто ж така? Друга після Маргарет Тетчер, прем'єр-жінка, дізнавалася Анастасія Лебега. Тереза Мей народилася у сім'ї англіканського священника. Закінчила Оксфорд і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Новий прем'єр любить готувати. В її колекції понад 100 кулінарних книжок. Ще одне хобі – походи в гори. Крім цього, Тереза – палка-шанувальниця леопардових туфель на підборах. Із самого початку своєї кар'єри Мей була прибічником модернізації консервативної партії. На початку 2000-х виступала за рівноправність жінок. Підтримувала й одностатеві шлюби. Нам потрібно багато чого зробити. Наша база дуже вузька. Ви знаєте, як деякі люди називають нас? Вони кажуть, що ми бридка партія. За прем'єрства Девіда Кемерона Мей очолювала Міністерство внутрішніх справ. І поки там працювала, в країні впав рівень злочинності. Після оголошення про відставку британського прем'єра взяла активну участь у перегонах за місце лідера консерваторів та головного урядовця. І швидко стала одним кандидатом. Її суперники один за одним відмовлялися від своїх зазіхань на ці посади. Після перемоги заявила, треба зробити все, щоб вихід з ЄС був для Британії не менш болючим. Нам потрібне надійне керівництво, щоб домогтися найвигідніших умов виходу з ЄС. Ми повинні об'єднати нашу партію та країну. Британія має стати країною, яка працює для всіх своїх громадян. Хоч Мей і була противником Брекзиту, на посту міністра внутрішніх справ виступила за зменшення потоку мігрантів. 2015-го відмовилася запроваджувати квоти для розміщення біженців на території країни. Референдум дуже чітко показав, що люди не хочуть, щоб свобода пересування здійснювалася на чинних умовах. Нам потрібно контролювати пересування людей, які приїздять до Великої Британії з ЄС. Тож я вважаю, що рівень імміграції повинен бути врегульований до прийнятного рівня. Сьогодні Тереза Мей увійде до прем'єрської резиденції на Даунінг-стріт 10 уже не як гість, а як господар. Але до цього прийом повноважень у Кемерона в Букінгемському палаці. Перед цим Девід Кемерон востаннє виступив у Палаті громад як прем'єр. Останнє, що я хочу сказати, ви можете багато досягти в політиці, можете зробити багато речей. Немає нічого неможливого, якщо ви справді цього хочете. Серед обов'язкових процедур прийняття повноважень – написання секретних листів на випадок ядерної атаки чи загибелі членів уряду. Так звані листи надії новий прем'єр повинен написати від руки в 4 примірниках. Їх запечатують у конверти та відправляють командирам підводних човнів, озброєних ядерними ракетами. Тексти листів ніколи не оприлюднюють і їх знищують одразу, як очільник уряду залишає посаду. Анастасія Лебега, новини на Першому.